Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада. Політика.UA» продовжує наш ефір, і ми будемо підсумовувати цей тиждень разом з аналітиком Українського інституту майбутнього Ілля Куса і гостем нашого ефіру. Пане Ілля, рада вас вітати в ефірі. Розпочинаємо із найприємнішої новини. Це візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. От, власне, ми уже з експертами, народними депутатами, активно в нашій студії обговорюємо це питання. От, щоправда, один із експертів, зокрема політолог Магда, наголосив на тому, що про результат успішність візиту Володимира Зеленського українського президента і про зустріч з американським президентом ми дізнаємося найближчим часом з американських газет. Але принаймні зараз би хотілося почути від вас, як ви оцінюєте певні домовленості, які були досягнуті в ході цього візиту, а було підписано десь біля 20 документів відповідних. Ну, зокрема, спільна заява. Ну, я погоджуюсь з тезою Євгена Магди. Я більше скажу, що результати візиту ми будемо оцінювати десь, ну, протягом наступних кількох місяців, тому що зазвичай такі візити, ну, вони якби завершуються якби на рівні президентів, завершуються досягненням певних домовленостей принципових, рамкових на найвищому рівні, і потім починається робота на більш нижчих рівнях, тобто міжвідомча робота, міжпарламентська, міжурядова, і відповідно там, наприклад, ті рамкові угоди чи домовленості, скоріше, і меморандуми, які були підписані під час візиту Зеленського в Вашингтон, їхня імплементація – це вже питання наступних місяців. Тобто добре, що їх підписали, тепер насправді найтяжче для України – це, де у нас є слабке місце, це імплементація конкретна на місцях, особливо тут. Тобто конвертація меморандумів в контракти, проекти, там, договори і так далі. Тобто коли які вже… Ну і відповідно, які вже мають там цифри, вартість, послуги вже більш конкретні. Тому що меморандуми самі, які досягнули в Штатах, це якби угоди, які закладають там підвалини для майбутньої співпраці, а далі вже починається, як я сказав, робота спеціалізованих відомств. Чи можна назвати цей візит успішним, результативним, оскільки питання найважливіше для України, які піднімав Володимир Зеленський перед Джо Байденом, Північного потоку-2, ну от, власне, і ситуації на Донбасі, оновлення там, скажімо так, або нормандського формату, щоб він знову відбувся? Якщо оцінювати з цих питань, тобто я, на мою думку, все-таки тут ніяких результатів не було. Конкретно по цих питаннях, бо, в принципі, наскільки я можу зрозуміти, в тому числі тексту декларації і з заяв сторін, що по ключових питаннях, які українська сторона сподівалася якби підняти, це НАТО, Євроатлантична інтеграція, Донбас і Північний потік-2, американська сторона особливо там сильно на якісь поступки, ну, не йшла, і в принципі вони нічого не досягли. Тобто це було видно, особливо, більше того, Сполучені Штати, судячи з усього, ну, їх не так цікавили ці теми, як більше там питання боротьби з корупцією, реформ в Україні, там, ну, і тобто таких речей, більш не таких глобальних. Тому мені здається, що от в ключових питаннях для нас тут, звісно, там особливих результатів не було. Але в цілому візит, як для робочого, він був непоганий. Тобто просто мені здається, що в українському суспільстві склалися певні великі очікування від цього візиту. Ну, тому всі вважають, що Зеленський мав поїхати в Вашингтон і там все вирішити одразу. Тобто такого не мало бути в принципі. І тому і ці питання, які ми піднімали, вони не були вирішені і не могли бути вирішені. Тим більше, що зараз Сполучені Штати в такій ситуації, після ситуації в Афганістані, що робити якісь радикальні кроки на міжнародній арені, ну, Байден не буде. Тобто, якщо говорити про залучення американської сторони до врегулювання конфлікту на Донбасі або, можливо, оновлений нормандський формат, найближчим часом ми цього не побачимо. Я думаю, в них інтересу особливого немає. Єдине, що максимум, на що ми можемо сподіватися, це якщо Штати призначать якогось спецпредставника, який буде курувати з їхнього боку питання Донбасу і мирних переговорів навколо України з Росією. Скоріш за все, я не вірю в те, що американці безпосередньо долучаться до столу нормандських переговорів, тому що, по-перше, на це потрібна згода Росії і європейців, вони їх не дадуть. А по-друге, я не впевнений, наскільки вони так сильно зацікавлені, щоб аж так долучатися до процесу. Максимум – це
призначення спецпредставника, який буде розмовляти з таким же колегою з російського боку. Тобто це такий окремий трек, їхній двосторонній. У нас був цей спецпредставник Курт Волкер. Курт Волкер. Наскільки була ефективна ця посада? Так, у нас була ще Вікторія Нуланд до цього, яка з Сурковим говорила. Ну, вони ніяких результатів, звісно, не було, але я не впевнений, наскільки нам це потрібно насправді. Тобто, наскільки нам потрібен окремий трек, де там американці з росіянами про щось будуть говорити, враховуючи останні події. Плюс, мені здається, ідея долучення американців до мирних переговорів по Донбасу, теж мені вона здається не потрібною. Тобто я не бачу, яку стратегічну задачу вона вирішує. Тобто вона не вирішує нічого. Те, що Сполучені Штати, якщо долучаться до переговорів, вони ніяк не змінять ситуацію насправді. Тобто це ж не... Тому що проблема ж переговорів не в тому, що тут немає якихось країн. Проблема і не в форматах. Проблема переговорів в тому, що у Росії і України абсолютно протилежні позиції сприйняття конфлікту. А от, власне, питання полонених може якимось чином пришвидшитися їх звільнення? Участь Сполучених Штатів за столом переговорів це ніяк не вплине. Тобто такі речі вони все одно можуть вирішуватися і без участі штатів, безпосередньо. Тобто вони можуть там допомогти натиснути на Росію, щоб, наприклад, вона більше була поступливою в цьому питанні. Хоча теж сьогодні говорити про тиск на Росію теж складно, оскільки який він має бути, і ми ж бачимо, що росіяни, скільки б на них не тиснули, вони все одно будуть робити так, як захочуть. Особливо сьогодні, коли в міжнародній системі, в міжнародно-правовій системі якихось дієвих механізмів примусу держав до певних дій їх не існує. І, окрім санкцій. Але санкції, ви самі знаєте, вони показали, що по-різному. Вони не мають, це не гарантія. Тобто санкції – це дуже добре, але це не є гарантією того, що дійсно щось буде вирішено. А от, власне, американські санкції, Джо Байден наголосив на тому, що у випадку там енергетичної загрози української безпеки, що стосується енергетичної безпеки, будуть введені санкції в розрізі Північного потоку. Він повторив ті тези, які вони озвучували на німецько-американських переговорах, коли досягли угоди по Північному потоку. Там же якраз в цій заяві спільній з Меркель написано, що у разі, якщо Північний потік-2 буде застосовуватися Росією в якості зброї, тоді вони будуть розглядати питання, в тому числі, запровадження обмежувальних заходів, тобто санкцій. Але ж проблема цього формулювання в тому, що на хто буде визначати, що таке використання енергетики як зброї. Ми скажемо, вони там нас шантажують. І німці скажуть, а ми так не вважаємо. Що далі робити? Тобто нема ж прописаних механізмів гарантій, тобто як це верифікується, якою стороною це верифікується, чи є якась там моніторингова група, немає. Тобто тому в цьому проблема, я думаю, в цьому було видно незадоволення української делегації цим, що такими загальними фразами, можна їх зрозуміти, бо дійсно це реально загальні фрази, які не дають ніяких гарантій. Але з іншого боку, як я вже сказав, мені здається, для американців питання Північного потоку-2, принаймні його добудови, воно закрите. Тобто вони його вирішили з Німеччиною і навряд чи вони змінять позицію. Максимум, на що ми можемо сподіватися, це американці можуть допомогти нам затягнути час під час питання введення в експлуатацію цього трубопроводу. Наскільки? Ненадовго, я вам скажу. Пару місяців? Я думаю, до півроку максимум. Може, рік – це прям стеля. Це якщо взагалі європейці дійсно будуть жорстко налаштовані, а вони, чесно кажучи, сьогодні не дуже сильно хочуть ще далі затягуватися з цим проєктом. Вони, навпаки, хочуть з ним покінчити вже і запустити. Але тут питання до нас, як ми скористаємося цим часом. Тобто, навіщо нам потрібен час? Бо я теж поки що не дуже розумію. Тобто, в принципі, мені здається, що Україні просто не треба з Північного потоку-2 робити ключове питання в енергетичних відносинах з Заходом. Тобто, нам потрібно розуміти, що робити з українською ГТС після всього, після 24-го року. Оце ключове. І я, власне, і вважаю, що потрібно просто найближчим часом просто зрозуміти, окей, Північний потік-2 добудують, навіть введуть в експлуатацію. Як нам перебудувати нашу енергетичну інфраструктуру, наприклад, на експорт водню, або там на інші, щоб включити її в нові проекти загальноєвропейські, щоб компенсувати втрати. Це цілком нормально, і це те, як потрібно на майбутнє думати, мені здається, тому що робити з Північного потоку-2, сподіваючись на те, що його там в останні хвилини хтось раптом почне зупиняти, мені здається, поїзд вже пішов в цьому плані. Тому потрібно думати просто про альтернативи, тим більше, що і американці, і європейці зацікавлені в тому, щоб інвестувати в модернізацію енергетики України.
Це довгостроковий проєкт, да, є такий момент, зрозуміло, там що... Там ж виділяється, наскільки я розумію, певна сума коштів на будівництво нового енергоблоку на Хмельницькій атомній поки не виділяється. Там є меморандум, який, по суті, закладає основу для того, щоб почати проєкт добудови одного блоку на Хмельницькій АЕС за, здається, 3 мільярди доларів чи 5. І як пілотний проєкт. Тобто, якщо з ним все буде добре, далі вони візьмуться ще за 4 блоки. Так, ви кажете поки. От, власне, з приводу цієї фінансової допомоги від Сполучених Штатів Америки, от наслідок візиту, да, от, власне, ми говоримо про результати. Мені здається, що це хороший результат, адже така мозаїка широка цієї фінансової допомоги на різні спектри. Поки що ми не отримали, але з яких умов ми можемо потенціал реально отримати? Потенціал хороший. Ні, потенціал хороший. Я ж тому сказав, що візит був непоганий і прийнятний для нас, тому що ті перспективи, які він нам відкриває, потенційно, вони непогані насправді. Ну, ці якраз проекти, мабуть, найцінніші, це оця можливість залучити кошти для добудови інфраструктури по атомній енергетиці, ну, по АЕС. Це те, що нам давно потрібно було зробити. Просто інша справа, чи дійде це до реалізації, тим більше ще є такий момент, який у нас, ну, громадяни, можуть, наші слухачі, не дуже розуміти. Такі проекти, взагалі проекти будівництва АЕС, що, все, що пов'язано з ядерними реакторами, це дуже довго. То сподіватися на те, що нам там завтра швидко там... І наскільки воно буде безпечним? Адже на прикладі, ну, Чорнобиля, знаєте? Ні, ну воно буде, я думаю, зрештою, сучасні технології да, це не 86-й рік і не радянський реактор. Але атомна енергетика взагалі, да, в цілому перспективі, наскільки вона безпечна? Це дуже добре питання, якраз оцей, є момент оцей, да, що дійсно атомна електроенергія сьогодні в Європі, наприклад, вона не така вже популярна і від неї намагаються відмовитися, тому що зелена енергетика і так далі, і кліматичні зміни. З іншого боку, ну, Україна, не, я не вважаю, що ми там прямо зобов'язані слідувати всім трендам сьогоднішнім. Ну, всі ж виходять зі своїх можливостей, не всі готові там взяти там і закрити всі там вугільні шахти чи всі АЕС, ну, тому що всі країни, вони по-різному розвиваються. Але з іншого боку, я ж кажу, є, головна буде така от, ну, не проблема, просто що це дуже довгі проекти. Вони, ну, тобто, навіть однієї там каденції президента не вистачить на те, щоб добудувати навіть один блок. Пане Ілля, а от, власне, проект з приводу військової допомоги Сполучених Штатів українській армії, там же ж також виділяються гроші на закупівлю джевелінів. Ну, 60 мільйонів доларів, я думаю, що це така незначна символічна реверанс в наш бік, він суттєво не змінює ситуацію. Тут є певні, от, власне, да, переможні моменти. Переможний момент не цей. Тобто це така от, це красивий пряник, яким нам дали, але переможний момент інший, там була підписана рамкова оборонна угода, ну, чи не угода, меморандум, да, теж. Такий, але доволі комплексний, який відкриває нам в потенціалі, в перспективі, якщо над цим працювати нормально, відкриває можливості доступу України до новітніх технологій військових. В довгостроковій перспективі, знову таки, якщо все буде добре, то навіть до можливості створення спільних підприємств і виробництв зі Штатами. На території України цих спільних підприємств? Ну, це ще питання? Це питання переговорів, звісно. Зрозуміло, що Штати, скоріш за все, ну, будуть ж намагатися зробити так, щоб це було більше їм вигідно. Ну, тут просто включаються правила бізнесу. Ну, якби. Але це дуже добре. Це те, чого Україні потрібно. Це те, що навіть членство в НАТО не дає. Тому що, в принципі, для України головне для обороноздатності нашої держави там насправді не членство в НАТО як таке, а спільні виробництва, доступ до технологій, яких у нас немає, і залучення коштів під конкретні проекти в оборонній галузі. Тобто російсько, тому що військово-технічна співпраця, ну, у нас зі Штатами, ну, десь от з 92-го року, і ця угода вона її оновлює вперше, по суті. Тобто раніше таких комплексних меморандумів не було. І це якраз дуже, я вважаю, це, мабуть, одним з ключових моментів цього візиту. Не 60 мільйонів доларів – це добре, але, ну, вони ж підуть знову на закупівлю американського ж обладнання. Тобто, ну, суттєво це не змінює ситуацію на фронті, наприклад, але це просто приємний такий от символічний подарунок. А, власне, з приводу ситуації на фронті, Росія образилася на співпрацю України з Сполучених Штатів Америки, і чи можемо найближчим часом побачити таку ескалацію на фронті? Адже, в принципі, останній період часу загострення ситуації ми бачимо, що постійно, практично щодня є поранені. Ні, ну, прямо через візит, я не думаю, що вони ж не мислять такими категоріями, що ми образилися, тепер ескалація. Ну, це вже занадто дитячо.
Те, що вони просто, ну, вони будуть... Ну, принаймні, дивіться, от Кремль заявив, що військова допомога Сполучених Штатів Україні може змусити Київ поводитись непередбачувано і небезпечно у конфлікті на Донбасі. Це їхня, ну, стара, це їхня заява, їхня стара мантра про те, ну, як стара? Стара нова, тому що вони зараз останнім часом б'ють по, значить, таку розвивають тезу, що в Україні процвітає мілітаризм. І радикальний, і відповідно не можна давати нам військову допомогу, бо ми щось з нею зробимо. Ну, тобто у них така от якась, ну, цікава теза зараз лунає. І це, в принципі, дуже, дуже типово. Я думаю, що вони, ну, вони будуть використовувати Донбас, їм дуже потрібна ситуація на Донбасі, щоб постійно ескалувати, для того, щоб ця тема завжди зберігалася в топі політичного дискурсу в Україні. Ну, тому що таким чином вони можуть контролювати ситуацію і постійно їх нагнітати, і тримати, якби, Україну в такій атмосфері. Тобто їм, по суті, невигідно закінчувати цей конфлікт на Донбасі? Звісно, ні. Ну, їм невигідно його закінчувати. В них є дві, якби, тобто, два плани. Перший, або ми закінчуємо його, але на умовах Мінських угод, як вони їх трактують, або, якщо ми не завершуємо, хай він буде в такому статусі кво, от напівзамороженому, як сьогодні. Їм невигідно, наприклад, заморожувати конфлікт повністю, тому що це якраз би вивело питання Донбасу з порядку денного. Про нього б там забули, не сильно воно було б. Ну, оскільки якби не стріляли взагалі, то в політичному контексті, в політичному дискурсі питання Донбасу, воно б перестало бути топом. А це Росії невигідно. Тому, а чи може топом бути питання Криму після Кримської платформи? Як довго воно, ну, буде після триматися? Кримської? Ні, ні. Я думаю, що Кримська платформа підняла це питання на міжнародному рівні, створила певні інституційний потенціал для того, щоб його якось, ну, плюс-мінус оформити. Але мені здається, що практично, ну, ситуацію вона не змінить. Тим більше, що, ну, вже зараз, якби, про платформу не так багато говорять, тим більше іноземна преса. Да? Тобто мені здається, що це питання, ну, ще нам потрібно ще попрацювати. Тобто однієї Кримської платформи не вистачить. Тим більше, що Росія дуже жорстко підходить до цього питання. На відміну від Донбасу, вони навіть їх говорять... найбільше лякає, власне, питання Криму. Не те, що лякає, вони для них це просто принципово, ну, вони навіть говорити про нього не хочуть. І тут це породжує ту проблему. Тобто, окей, ми піднімаємо його, дуже добре, ми говоримо, але якщо Росія, ну, якщо не змусити Росію про це говорити, ми нічого не змінимо. Тобто вони навіть говорити про нього не хочуть. Ну, піднімати зі свого боку ми його можемо, і так і потрібно робити. Насправді це потрібно було робити раніше набагато, тому що, на жаль, з 15-го року питання Донбасу і Криму було розділене, як на два окремих, через Росію вони це хотіли зробити. І, вибачте, і це була, ну, це дуже погано, тому що, по суті, ну, це дві ситуації, які, ну, є складовою одного конфлікту, але, ну, вони були розділені. І тому зараз у нас проблема, що Донбас ми обговорюємо, а Крим не можемо. Бо це, якби, якесь таке питання, нібито виведене за дужки. Ну, росіянами в тому числі. І я не очікую, що найближчим часом ми зможемо його зсунути з мертвої точки. Незважаючи на цю Кримську платформу. Незважаючи. Кримська платформа. І підписано майже 50 країн-підписантів. Ну, декларація, вони підписали декларацію, але, ну, це більше, вона має більше політичний такий ритуальний сенс. Але практично навколо Криму ситуацію вона не змінює. Тим більше, давайте ж вже так говорити, Кримська платформа об'єднала які країни? Це в основному країни колективного Заходу, які, ну, ніколи не мали якихось, ну, вони мали чітку з 14 року позицію по окупованих територіях, да, і солідарну позицію з Україною. Але там, наприклад, не було країн інших регіонів, які теж, ну, є частиною міжнародної спільноти. Китаю не було, Індії не було, Азербайджану не було, країн Центральної Азії, Африки, Близького Сходу. Тобто, ну, з ними теж треба працювати. Ну, якщо ми хочемо на свою сторону перетягнути думку міжнародної спільноти, ну, треба розуміти, що міжнародна спільнота, ну, ми не в 19 столітті, міжнародна спільнота – це не лише Європа і Штати. Це, ну, дуже пане Ілля, багато країн. І на сам кінець хочу почути вашу ще позицію з приводу оборонних питань, оборонної системи, от, власне, питання ППО, да, Україна обговорила, наскільки я зрозуміла, що у меморандумі воно прописується. На що ми можемо тут розраховувати? В меморандумі прописано дуже багато всього. Меморандум – це рамкова угода про наміри. Тобто там прописуються, там, які є у сторін наміри, в тому числі, які є плани, і що, чого вони хочуть. Там не прописуються, там, що ми будемо робити, вартість, послуги, конкретні речі. Потім з меморандуму, від меморандуму починають працювати по конкретних напрямках. Ну, але наскільки реально розмістити на території України ці установки? Ну,
ну, чи протягом там 5-6 років реально, якщо над цим працювати, причому дуже-дуже ретельно, але... Це може бути захистом від Росії? Я не впевнений. Я навпаки вважаю, що такі речі, які, тим більше, якщо це американські будуть системи ППО, вони навпаки призведуть до ескалації. Ну, тому що для Росії ж вони ж давно говорили про те, що це одна з червоних ліній для них, і, ну, і відповідно, тобто для нас, по суті, головною перепоною на цьому шляху буде позиція, буде оця, ну, те, що це проблемно, і Захід може не піти на це просто тому, що вони не захочуть вступати в пряму конфронтацію з Росією. Але мені здається, що можна... Захід – це Америка чи не лише? Сполучені Штати і Європа. Ну, бо, Європа в принципі, також, такі так? речі, особливо, якщо ми говоримо про співпрацю з НАТО, ну, приймається колективно. Плюс європейці можуть просто не захотіти, щоб таке було зі свого боку, бо це ж стосується їхньої безпеки. Я вас почула, дякую за розмову. Ілля Куса, аналітик Українського інституту майбутнього, був гостем нашого ефіру. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському, не перемикайтесь, ми працюємо для вас.